Пасторальний рік у благодійному фонді «Карітас» відкрили освяченням каплиці Святого Вінкентія. Святий Вінкентій де Поль народився в Франції. В 1729 році Вінкентія беатифікували. В 1737 його проголосили святим, а також назвали покровителем діл милосердя, які від нього походять. Вінкентій дав початок духовності, яка називається «Вінкентійська» і спирається на втілені та Найсвятішій Трійці. У каплиці Святого Вінкентія, що в благодійному фонді «Карітас», моляться працівники фонду та усі, хто приходить туди за допомогою. Маємо освячення і благословення нашої каплички, яка буде назнаменована на честь Святого Вінкентія де Поля, який був засновником парафіяльних карітасів, а також дуже опікувався багатьма бідними людьми, опущеними дітьми, немовлятами. І це була, немовби, його харизма. При благодійному фонді «Карітас» сьогодні відкрили стоматологічний кабінет, де люди з малозабезпечених сімей зможуть безкоштовно отримати медичну допомогу. Таку справу благословив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. Нехай Бог благословить ту благородну вам справу. Часом може і невдячну, часом може і неприємність мати те все. Але ми то не він бо казав Господь, що робити ближньому, робити мені. Сьогодні ми разом з вами відкрили стоматологічний кабінет, де будуть лікуватися, найперше, люди, які живуть навколишніх будинках, будуть мати можливість приходити сюди на лікування. Тут будуть лікуватися малозабезпечені, і ті люди, які з певних причин не мають постійного місця проживання, будуть мати можливість тут також пройти лікування. Це є один з тих кроків, який нами був запланований згідно програми реформування медицини в місті Тернополя, і один з тих кроків, які ми планували в рамках наближення медицини до населення. У стоматологічному кабінеті працюватиме лікар та його помічник до 16-ї години, каже начальник управління охорони здоров'я Тернопільської міськради Ростислав Левчук. Якщо буде потреба, організують дві зміни. Цей стоматкабінет буде обслуговувати і незахищені верстви населення, але він буде працювати повноцінно для жителів цього регіону, які хочуть отримати стоматологічну допомогу. Він повністю обладнаний тим обладнанням, яке сьогодні є в будь-якому стоматологічному кабінеті. І буде працювати повноцінний робочий день. На відкриття стоматологічного кабінету приїхали представники «Карітасу» України. Ми дуже задоволені роботою «Карітасу» Тернопіль загалом, оскільки навіть за останній рік, відколи є тут новий директор, він дуже змінився. Є дуже багато нових ініціатив, які дають сотням потребуючих людей додаткові можливості і, власне, допомогу. І ця ідея, як на мене, є дуже корисною, оскільки дійсно люди потребують стоматологічної допомоги, і ми раді, що від сьогодні вони зможуть отримувати її тут.